6 секунд з Battlefield 6. Twitch додає 350 нових тегів, а Blizzard покидає черговий ключовий співробітник. Про це та не тільки далі у випуску дайджесту ігрових новин. Привіт, друже! На тлі вже традиційних витоків інформації щодо деталей релізу шостої частини Battlefield, фанати змогли відтворити 6 секунд кадрів трейлеру майбутньої гри. Якщо детально все оглядати, то можна помітити набір різноманітного озброєння, конвертоплани, гвинтокрили, різноманітну бронетехніку та роботів, що дуже нагадують своїм зовнішнім виглядом машини Boston Dynamics. Окрім того, нам обіцяна можливість руйнування оточення, що своєю деталізацією і масштабом перевершить всі попередні частини. Як повідомляють інсайдери, нові кадри складають близько 80% всього ролику, який нам, скоріш за все, покажуть зовсім скоро. З цього можна зробити висновок, що нас чекатиме тизер-трейлер. І схоже, що на одній з мап ми будемо саботувати запуск цілої ракети. Для Гвинту був анонсований сет доповнень, який отримає назву Price of Power. Вийде він 8 липня та буде великим паком, що містить три історії про використання магії різними фракціями. Нове доповнення принесе з собою 24 нових карти, 4 для кожної фракції та 2 нейтральних. Перша історія Once Upon a Pie вийде 8 липня та принесе у Гвинт першу частину карт і відповідно нові синергії. Історії розповідатимуть про визнання або ж ні магії у світі Неверленду різноманітними фракціями та про її використання. Також розробники не оминули можливість монетизувати цю подію. Купуючи Expansion Pass, можна буде отримати весь контент по мірі його надходження. Наскільки нам всім відомо, капча – це один з нудних, а подекуди й дебільних шарів безпеки, яким відсіюються потенційні боти. Цей нудний аспект вирішив виправити Мігель Ортеза, програміст з Іспанії, котрий створив капчу наподобі міні-гри у стилістиці Doom, де потрібно поцілити у трьох імпів за відведений короткий час. Самою капчею вже можна ознайомитись на гітхабі. Сам Мігель просив не надто серйозно відноситись до його творіння, адже це всього лише жарт, тому що такий тест надто легко обійти. Окрім того, перевірку можна пропустити, якщо прямо під час неї ввести IDDQD, чіткод на невразливість з оригінальної Doom. Представники стрімінг-сервісу Twitch заявили, що найближчим часом користувачам стануть доступні близько 350 тегів, пов'язаних з гендером, сексуальною орієнтацією, расою, національністю та психічним здоров'ям. Інформація опублікована в офіційному блозі платформи. Новий список тегів включатиме в себе відмітки для трансгендерів, темношкірих, людей з інвалідністю, ветеранів та інших груп стрімерів. Представники платформи відмітили, що це полегшить навігацію і покращить досвід користування платформою. Оновлення стане чинним наступного тижня. 26 травня представники Twitch проведуть додатковий стрім, на якому прокоментують нововведення та розкажуть про них детальніше. А ще Twitch зламав тех Ukrainian. Раніше він був доданий спеціально для того, аби позначити трансляції, які ведуться українською мовою. Тепер же з додаванням додаткових 350 тегів на Твічі з'явився ще один тег Ukrainian. І який з них означає мову трансляції, а який національність, не зрозуміло, адже вони однакові. На тлі звільнення Джефа Каплана компанію Blizzard вирішив покинути ще один ключовий кадр – ведучий художник Рено Галланд, про що він повідомив у своєму пості в Instagram. Галланд приєднався до компанії у жовтні 2009 року для роботи у якості художника персонажів над Project Titan. Пізніше проект відмінили, а напрацювання використали для створення Overwatch. Через 3 роки Галланд став старшим художником персонажів, а ще через 3 – ведучим художником. Окрім Overwatch, що він також працював і над Overwatch 2. Сьогоднішній випуск підходить до завершення, тому якщо пропустив, можеш подивитись попередній, клацнувши на посилання на екрані. Там ми розповідали про те, як Twitch бореться з голими сираками, Nvidia з майнерами та коли на пенсію піде Internet Explorer. А якщо ти вже все бачив, значить тобі сподобалось. Ліпи нам вподобайку та пиши коментар отам внизу. А також за посиланнями в описі можеш перейти на наш Patreon, де можна підтримати дайджест копійчиною. А ми з тобою побачимось наступного разу. Бувай!